На твоих джинсах американский плапал. На твоей мате канатик новый лыс. У твоих очах видно тільки одне питання. Хто мені сказе, чому я тут налодився? Не твоя вина, що ти батько свого син, а твоя біда. Нами ти бути не будеш. Україна, добре, там є до нас нема, слявим батьком нормальним сином. Дуже красиво, ти молодець. Ай, що там? Камінці. Добре, що тебе підняти? Да. Так? Так. Давай.